Вже можу сказати, що це приблизно тільки військовий податок, це близько 40 мільйонів гривень з Рівненщини. Розумію, що їх хотілося б бачити, що ці кошти підуть на бронежилети, підуть на зброю, підуть на матеріальне, медичне, психологічне, скажімо, допомогу як нашим рівнянам, які зараз воюють в зоні АТО, так і тим людям, які потім йдеться, як може, після закінчення цієї страшної війни, йдеться морально витягувати з того стану військового, а хтось лікувати. Саме ви знаєте, що саме були активними учасниками процесу, коли відправляли майданівців лікуватися за кордон. Раніше це було на волонтерських засадах. Буду сподіватися, що зараз про це буде дбати держава за наш з вами кошт. Фактично, військовий податок – це внесок кожного з нас об'єктам оподаткування збору є доходи у формі заробітної плати, інших заохочених окупаційних витрат та інших виплатів на народ, які нараховуються, бачаться платнику у зв'язку з трудовими відносинами. Це зарплата та цивільно-правові договори. Тобто зарплати там, де ми платимо по договорам, там, де люди офіційно влаштовані. Виграш у державному, тобто на державну грошову лотерею. Дай Боже, кожен потім заплатити 15%. Виграш гравця, учасник отриманий від організатора заходу, чесно так. Хто працює, хто саме, хто заробляє. Ну, в принципі, відповідь зрозуміло. Ну, крім того, там ще буде є на нас Рівненська область, вона фактично ми займаємося газовим лікуванням. Інших, я думаю, навантажень на нас не буде серйозних.